У Запоріжжі з'явився зелений чоловічок. На мітингу так званого Південно-Східного фронту Зеленкою облили організатора місцевих сепаратистів Артема Тимченка. Хлопця, що пожбурив Зеленкою, затримали, а сам Тимченко повідомив у соцмережі, що це помста євромайданівців. Раніше лідер запорізьких сепаратистів збирав проросійські мітинги, щоправда, небагаточисленні. Тимченко виступав із героїзацією Беркуту та закликав знищувати учасників Майдану. На Запоріжжі він пересварився з усіма політичними об'єднаннями. Сепаратист також закликав до набору бойові загони Південно-Східного фронту.